Наші оборонні планери говорять однією мовою тепер з оборонними планерами країн-членів НАТО, бо ми застосовуємо єдину методологію, що є надзвичайно позитивним для ефективного використання ресурсів. І в цьому контексті у нас підготовлено більше 200 фахівців і за кордоном, і в Україні. На базі Національного університету ми відкриваємо вищі академічні курси, ми робимо речі якісно на новій основі. І на сьогоднішній день Міністерство і Генеральний штаб вже з оптимізмом дивляться на перспективу 19-го і 20-го років, коли ми якісно дамо інші продукти коротко- і середньострокового оборонного планування. По цифрам для озброєння і військової техніки. В 17-му році це 1400 нових і модернізованих зразків озброєння і військової техніки, серед яких 10 літаків, 12 вертольотів і 35 безпілотних авіаційних комплексів. Ви, певно, бачили новини сьогоднішнього дня про прийняті рішення і масові зрушення в питаннях високоточної зброї, особливо противотанково-ракетних комплексів, безпілотних авіаційних комплексів. Це те, що нам потрібно для виконання завдань в сучасних умовах. 21 зразок, який був розроблений, прийнятий офіційно на озброєння, і ми будемо з урахуванням можливостей оборонно-промислового комплексу всі ці зразки застосовувати в наших підрозділах. Велика частина боєприпасів поставлена, в тому числі велика частина засобів керованого ураження. У нас 4 броньованих катери вже виконують задачі. У нас йде робота по відновленню 4 бойових кораблів і 6 суден забезпечення. Йде модернізація по окремим бойовим частинам на нашому фрегаті «Гетьман Сагайдачний». Запущено роботу по будівництву морського операційного центру в Очакові. І ми будемо піднімати оберти саме по відновленню обороноздатності держави і забезпеченню наших інтересів на морі.